З великим задоволенням хочу привітати великий, дружний і, саме головне, професійний колектив Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Вінницькій області. Є ряд професій, куди люди йдуть працювати за покликом душі. На мою думку, це саме той випадок. Адже той професійний шлях, який ви для себе обрали, це не просто служіння людям. Від вашого досвіду, оперативності, умінь та мужності часто залежить не тільки здоров'я, але й життя людей. А людське життя – це найвища цінність. І саме ви є тими, хто в будь-який час доби приходить на допомогу в будь-якій складній позаштатній ситуації. І щодня ви йдете на роботу з готовністю ризикувати власним здоров'ям і навіть життям заради інших. І ми, як міська влада, завжди готові допомагати у вашій роботі. І в цьому році вже виділили кошти для придбання нового аварійного рятувального автомобіля. Бажаю кожному з вас і вашим рідним міцного здоров'я, благополуччя і щоб усе добро, яке ви несете суспільству, поверталося до вас сторицею.